Найстарша жителька Ключівки Красилівського району, 95-річна Ганна Литвиненко, косить траву. Її дочка Олена каже, мати не може всидіти на місці. Вона з городу не вилазить, вона картоплю копає, сапає, косити навіть збирається. Косить вона не так, але косарка була вищої гільдії. Вона дуже-дуже хорошо косила. Всю картоплю викопала на цьому участку, будто так, і дядькова хата. Коли Ганні Саюні було років 10, селян застали колективізація та голод. Голод був, тоді голод був. Все, як і в печі горох був зварений, і той виняли. Тоді ж Ганна пішла в колгосп працювати. В общем, я зовсім малою пішла на роботу. Ну, я ж кажу, було 12 років. Малою. Нікого такого не було малого, як я. Куски збирала і того прочищала річечка на березі. Все робила. Німеччина не пішла. На примусових роботах на суконній фабриці в Німеччині дівчина була майже 5 років. Її племінниця Катерина Капустинська каже, пам'ятає, як тітка повернулася в село. Пам'ятаю, з Германії приїжджали в гості з подружкою своєю. От я пам'ятаю, лежала на печі і в білій хусті пухова, якась така хустка. Тому я пам'ятку дуже мені. І рупотяща тітка, кусити все, вона, кажу, ясте полежте. А робити хто буде? Треба робити. Дочка Олена каже, мати ніколи не була в лікарні, бо не хворіла. А ще бабуся їсть тільки те, що має в своїй господі. Вона в лікарні ніколи не лежала, ніколи. Вона нічого купленого не їсть, крім цукерок і праніків. І вона молочна жінка. І алкоголя не вживає зовсім. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.